Вітаю, друзі, усіх у цій залі, і тих, хто на зв'язку онлайн, рада приєднатися до нашого гурту напередодні всесвітнього дня боротьби з раком. І хочу висловити свою підтримку усім, і тим, хто лікується, і тим, хто лікує, і тим, хто приймає рішення щодо політики боротьби з раком в Україні, щоб не забували про те, що онко друга за поширенням хвороба у нас після серцево-судинних і відповідно вимагає до себе особливої уваги. Вітаю всіх, хто говорить про боротьбу з раком вголос, не ховаючись. Бо це наш спільний крок вперед. І надія, що обмін інформацією і знаннями допоможе зберегти здоров'я ще багатьом і багатьом людям. Власне, це було однією з головних причин, чому восени 19-го озвучили свій діагноз. І я. Бо в лікуванні онкології у нас ще стільки домислів і стереотипів, що саме це приводить пацієнтів в лікарню уже тоді, коли допомогти дуже важко. А порятунок можливий, і онкологія далеко не завжди вирок. Це перший стереотип, який хочеться розвіяти. В моєму випадку початок хвороби ми з лікарями піймали на ранній стадії, і я ще раз переконалася, що правило, про яке сама не раз говорила в ефірі, діє: регулярні обстеження, самоперевірка, увага до свого організму. І як тільки виникають сумніви, зразу до лікаря, а ще краще кількох, щоб перевірити їхні висновки. Повірте, я знаю, вони бувають дуже різними. Відтак це впливає на систему лікування. У мене були шість сеансів хіміотерапії і операції, і зараз я щопівроку півроку обстежуюсь в лікарів, але на щастя відчуваю себе практично здоровою людиною. І найголовніше, я така не одна. Маю як мінімум ще кілька знайомих, які пройшли онколікування 5-10 років тому і живуть повноцінним, активним, щасливим життям. Ще один стереотип, який спочатку мене дуже здивував, що говорити про те, що ти онкопацієнт, соромно. Можливо, мені було простіше, бо я дитина медиків і журналіст, і назви різних хвороб сприймаю досить спокійно і прагматично. Їх просто треба лікувати. Але цей стереотип, як на мене, тісно пов'язаний з попереднім, зі страхом смерті і зі страхом отримати тавру, хворий назавжди. Так, онкоісторія у кожного своя. Дорога боротьби буває тривалою і важкою. Але в багатьох випадках хворобу можна подолати, якщо почати вчасно, і потім жити і працювати добре. Це для роботодавців, якщо що. Ну і це вже точно не гріх, бо може спіткати будь-кого на жаль. І ще одну річ я вважаю домислом, причому небезпечним. Що рак можна вилікувати альтернативно содою, грибами чи ще чимось таким, або самими лише думками. От розберешся сам з собою і все зупиниться. Цей домасел краще прокоментують лікарі, але я з тих пацієнтів, хто в подібних випадках довіряє доказовій офіційній медицині. Протоколи лікування практично в усіх країнах однакові. Головне почати вчасно, тоді і ліків потрібно буде менше. Ну а що після такого лікування страждає шевелюра, то вона відростає. Кажу теж із власного досвіду. Я досі ношу коротку стрижку, бо мені вона досі подобається. Це відповідає на численні запитання з цього приводу. Ну і трошечки підтримую тих, у кого ще не відросла. Ну, а що я сформулювала в результаті для себе і чим можу поділитися з усіма, хто в якийсь момент вперше почув діагноз онко. По-перше, і я вже про це говорила: любити себе, бути уважною до себе, давати собі відпочити, заряджати себе позитивними емоціями. Йти до лікарів тоді, коли ще нічого не болить, просто щоб перевіритися, і довіряти новітнім методам медицини, вона вже достатньо просунулася в лікуванні онкохвороб. По-друге, не панікувати, вірити в перемогу і бути пацієнтом свідомим, а отже, вивчати всю доступну інформацію, зокрема і про безкоштовні ліки, і про своє право на них. І не боятися просити про допомогу і приймати її. Лікування від раку тривали, сил забирає багато, але є друзі, є рідні, є колеги. Вони зрозуміють і допоможуть у боротьбі. Так було у мене і такої підтримки бажаю кожному, коли вона потрібна. Міцного здоров'я нам усім.